У нас на огляді бронежилет Пластун XM. Ми сьогодні розберемо його комплектацію та регулювання в плечах та в камербандах по корпусу. Перше, це частина передня бронежилета. Вона є дуже простою. У нас тут лише йде плита, верхні швидкоскиди та нижні. Регулювання ніякого немає. Частина внутрішня має лише фіксацію під шию. Частина задня у нас має перше це фіксацію камербандів. Зараз ми її поставимо. Та теж фіксацію під шию та фіксацію напашника і кишківника. Перше, поєднуємо нашу спинку з камербандами. На спинку у нас є можливість також установити наш пояс. Установити або ж його зняти, якщо ви отримали разом з ним. Він має дві ось такі платформи, які заліплюються під систему регулювання. Тобто, маючи ось такі стропи, перше, друге, третє, четверте положення, ми цими платформами заліпляємо під них і фіксуємо наш пояс. Ми так можемо його знімати або ж установлювати за потребою. Є. Наступне, коли ми встановили пояс, важливо, щоб його частина, яка має хук, гачок цей велкро, він був від тіла, щоб коли ви будете кожен раз його фіксувати, він не з'їдав і не всував ваш убокс та одежу. Далі в нас йдуть камербанди. По самим камербандам ми бачимо ось таку фіксацію магазину. Тобто ми закидаємо сюди магазин АР або ж АК, та язичком подаємо його за потребою. Він у нас знаходиться між балістикою. Коли одягну і зберу бронежилет, я покажу, як це працює і де він знаходиться. Наступне, ми беремо камербанд. Язичок доверху, це є сторона лицьова на себе. Та починаємо фіксувати його до задньої частини. Ми тут вибираємо положення від найширшого в поясі до найвужчого. Коли розуміємо, перше, це приблизно до першої примірки, фіксуємо його. Я беру для початку найменше положення та продягаю камербанд. Найменше положення ми фіксуємо так, щоб камербанд максимально прижався до цієї струпи, до якої ми фіксуємо. Не ось так, а максимально прижався. Проліплюємо і закидаємо цей клапан під цю стропу. Відповідно, і цей камербанд теж. Максимально притиснули та зафіксували. Зафіксувавши камербанди, ми закриваємо їх задньою платформою та цю платформу ось цими язичками проліплюємо ще до бронежилета. Все. У нас є встановлений наш пояс, який ми можемо зняти, і в нас є встановлені камербанди на найменший рівень по об'єму. Тепер переходимо до передньої частини. Тут ми можемо фіксувати наші плечі. Плечі ми фіксуємо перше на швидкоскиди. Ось так. Віконце ось це має бути назовні. Це для фіксації захисту плеч. Зафіксували плечові лямки. Тепер поєднуємо їх з основним бронежилетом, спинкою. Тут йде регулювання наше в плечах. Прокидаємо ось ці гачки в одну щелівку пластикову, ось тут є. І тепер ось цим гачком ми регулюємо по положенням. Перше, друге, третє, четверте. Під цією струпою в нас є ще два регулювання. Ця стропа
вона потрібна для фіксації лише плеча, плечового захисту. Під нею є ще два регулювання. Тому ми підтягуємо плече і фіксуємо на четверту поділку. Ось так. Є. Коли зафіксували, закриваємо це верхнім клапаном та фіксуємо верхніми лямками. Є. Відповідно, і друге плече. Продягаємо перше в одну щілівку. Далі перше, друге, третє, четверте положення. І закидуємо під низ четверте положення. Та також закриваємо плече. Є. Закрили. Плечі відрегульовані, камербанди відрегульовані. Можемо робити першу примірку. Але тут є, що важливо. Чи ми одягаємо бронежилет на літо, чи зимою на бушлат. Ми одягаємо його з шиєю, чи без шиї, лише використовуючи ці лямки. Якщо ми використовуємо до бронежилета шиї, нам потрібно буде опустити лямки більше, для того, щоб плити лягли нижче. Тому що шия дає великий об'єм по висоті та в ширину. Як регулювати в камербандах, як регулювати в плечах, ми побачили. Тепер доукомплектовуємо цей бронежилет додатковим захистом. Шиєю, кишківник пах та плечі. Перше. Це наша шия. Вона має дві платформи, рухомі платформи, які рухаються вверх, вниз, попереду та й позаду. Також шия має два елементи, які знімаються. Раз. Два. Також шия в цілому у нас може розкриватися. Ось так. Повністю. Перше. Збираємо шию. Центральна частина, передня, фіксується до трикутника. Тут вона може регулюватися по об'єму. Більше або менше. Зафіксували. Одягати шию і фіксувати його до бронежилета ми можемо без цих двох елементів для початку. Для фіксації шиї ми вибираємо частину передню і задню, після чого підкладаємо її під бронежилет. Ось так. Та перевертаємо, переконавшись, що наші платформи рухомі зафіксовані до бронежилета. Ось так. Вони мають бути зафіксовані по всій площині. Один та другий. Є. Коли наша шия зафіксована, ми можемо додати два цих елемента. Або ж одягнути ці елементи, коли шия вже зафіксована на нас. Перше, ми можемо цей елемент закинути не в центральну кишеню, де він має стояти, а поза неї, для того, щоб утопити його набагато глибше і зафіксувати на шиї. А другий елемент закинути в цю кишеню, де він має фіксуватися. І фіксуємо його до шиї. Є. Ось так виглядає фіксація до шиї. І шиї до бронежилета. Коли я піднімаю за бронежилет, а шия зафіксована. Потрібні ці платформи, які рухомі, щоб шия могла рухатися як вперед, так і назад, і ми могли регулювати наш бронежилет. Далі. Фіксація плеч. Об'єднаємо наш бронежилет. Наші плечі. Перше. Вони мають регулювання, подаючи ці плечі як вище, так і нижче.
ми відсібнемо цей тешник. Ми можемо регулювати їх, вставити як вище, так і нижче. Це перше регулювання плеч. Друге, у нас плечі тут всередині на цих резинках теж відстібаються і можна їх регулювати більше по об'єму, подававши ці резинки більше або закриваючи їх всередину. Тобто, ось так ми взагалі можемо їх розкрити. І тут, відповідно, скільки нам потрібно, зафіксувати всередину. Є. Далі об'єм. По об'єму ми можемо відрегулювати, перше, не одягаючи плечі, а потім просто одягати їх через Fastex. Я беру приблизний об'єм і проліплюю на велкро всередину. Є. Плече зібране, можемо надати йому форму. Ось так. Можемо приміряти зразу, як воно буде сидіти. Якщо нам зручно, нічого не сховує, тоді ми підігнали під це плече. Є. Наступне – це як же ми фіксуємо дане плече до плечової лямки бронежилету. У нас є декілька варіантів. Перший – це заплести його в моллі. Заплести ми можемо його як далі, так і ближче до якоїсь частини бронежилета, або ж по центрі. Заплітаємо його або ж в частину ближче до руки, або ж далі. Дивлячись, наскільки хочемо ми, щоб плече лягало вище або ж нижче. Заплітаємо його, перший варіант – це в моллі. І фіксуємо вже на Fastex. Ось так це виглядає. Якщо нам потрібно плече підняти вище, ми заплітаємо його вище. Ось так. Все. Плече стоїть вище. Стоїть міцно. Його так не вирвати, тому що тут є резинка, тут є резинка. По регулюванню. Якщо потрібно плече підняти вище, ми також можемо взяти регулювання і стропою підтягнути. Тим самим підтягнути плече ще вище. Наступний метод регулювання і фіксації – це внутрішній, в самому плечі. Відкриваємо нашу плечову лямку. Та тут у нас є варіант або натешник закинути сюди, маючи плече, або ж ми маємо стропу по лямці регулювання, в яку закидуємо наш Fastex. Ось так, який в подальшому ми продягаємо сюди і фіксуємо плече. Як це буде виглядати? Зараз. Ось так. Або це може виглядати ось так, коли Fastex у нас захований. Це виглядає красивіше, навіть коли я підтягну більше плече доверху. Це виглядає красивіше, але це трошки ускладнює систему регулювання всередині та фіксацію плеча до плечової лямки. Тому найкраще це фіксація плеча на верхній моллі.
Є у нас одне плече. І відповідно інше. Тепер ми фіксуємо, окрім плеч, у нас ідуть ще кишківник та напашник. Розкриваємо бронежилет. Фіксація напашника до кишківника така ж сама, як і фіксація кишківника до бронежилета. У нас є дві стропи. Ми повертаємо лицевою стороною донизу і стропами фіксуємо кишківник. Продягаємо перше один раз. І потім вже продягаємо ще раз. Ось так. Тепер ми можемо одягнути його на себе і зрозуміти, наскільки гарно ми його підігнали і де потрібно відрегулювати ще. Коли одягаємо броню, ми розкриваємо більше шию. Тобто з середини ми її розтягуємо ось так, і буде легше її одягати. І від'єднувати передню частину з велкром. Далі накинули броню на себе. Тепер ми можемо одягнути плечі. Є. Тепер притискаємо задню частину бронежилета до спини та прижимаємо камербанди. Раз. І два. Тепер те, що я казав, наш підсумок під магазин знаходиться ось тут і прижимається до балістики. Коли там є магазин, він не муляє. Є. Тепер плечі є, шия є. Ось так бронежилет має сидіти на вас, анатомічно прилягаючи, коли правильно лежить шия, правильно підігнані камербанди та плечі.